дверка відкрита була, я з дверкою відкритою так і поїхала на ньому. Казали, безбашений чи безсмертний, що вирішився на таке. Спитала, де взяв. Вкрав. Бензовоз із соляркою. Мені цікаво було покататися. Я ще на танку хотіла покататися. І тут каністри, прямо вони з машини вигрузили. Літрів дуже багато. Казали, около тонни Валік привіз солярки. Ночі почали стріляти. Зранку ми вирішили проїхати подивитися. Бензовоз стояв отут. Русський з буквою В, з пробитим колесом і шлангом ззаді, який телепався. Мені було цікаво залізти подивитися. Я залізла, там був ключ. Сіли сюди, поїхали. Проїхала трохи від дороги. Оставила його заведеним, поїхали по дядь Валіка. А чого самі не поїхали далі? Тому що я боюся по полю їздити. Приїхала сусідка, бойова дівка, та їздила, везде дивилась, де що було. У їх там є Урал, каже, я попробувала, він заводиться, тронула, він їде. Поїхали десь переженемо. Поїхали. В тих бумагах, що ми знайшли, у йому должно бути 470 літрів. Скільки було, не знаємо, бо ніхто не міряв. Я включив понижену йому, на 3 мостах, на одному спущеному. І потихеньку по бездорожжю. Тікали так, щоб нас ніхто не бачив. А там в кущах був захований бензовоз. Оцей російський. На цьому спуску спустився і оце він у цих кущах був захований. Хто був захований? Бензовоз із соляркою. Так, зараз розказуйте, що це у вас в руках? Русська форма, штани і курточка. Звідки ви її взяли? З бензовоза. Це чия форма? Якогось Андрушин ВВ. Оце кацапський чобот. У бензовозі був. Зроблено в Росії. 43 розмір. Він один був чогось. Може він без ноги залишився, ну хто його знає. Я думав його взагалі одразу злити на землю і запалити. Така перша мисль була. А тоді з сусідкою каже, давай подождемо, день-два, побачимо, що буде. Подумав і вирішив, краще роздати її на благо, чим її злити, чи спалити. Для життєзабезпечення діяльності лікарні нам потрібно було дизельне паливо. Запас палива у нас був на 4-5 днів. Під'їхав синій бус, приїхав Валентин Грищенко, Валік. Привіз і кричать, хлопці, я привіз солярку, куди вигружати? І тут каністри, прямо вони з машини вигрузили. Літрів дуже багато. Казали, около тонни Валік привіз солярки на сюди в лікарню. Спитала, де взяв. Вкрав, де вкрав.
у кацапів. Ну і слава Богу, і молодець. Тут робив ось цей же ж генератор, і сюди поставляли цю солярку. І тут вона крапля тої солярки воно спасало. Тут же ж лежали дуже багато ранених людей наших, привозили. Він привіз нам 700 літрів дизельного палива, і це на 7-8 днів роботи нам було. Це була дуже велика підтримка для нас. Ми були раді кожній каністрі солярки, а тут така кількість. І я дуже вдячна Грищенко Валентину, що він не побоявся. Він її вкрав у російських окупантів, що він її привіз до нас, а не сховав у себе в гаражі. Оце приспособи. О, резиночка уплотнительна. Оце надівалося на цю трубочку. Там така була на виход. Сюди надівався шланжик. І отак через оце держимо і садили. Воно ж все одно трохи бігло, трохи в каністрі, трохи на землю. Один переставляє каністри, а один держить. Понабирали, загрузили, повезли на больницю. А тоді через день, як приїхали, до тут вже просто не було чого набирати вже. За нашими місцевими народ. Ні, щоб допомогти, передати свої каністри, щоб ми б набрали більше, завезли б. Чи його росіяни знайшли? Вони знайшли, але ми поставили табличку заміноване ще. Була спереду прицеплена, що він замінований. Вони і знаходили його, але вони обходили. Вони бачили, що він боком стоїть, що табличка. Вони там проїжджали, але вони до його не підходили. Казали, безбашений чи безсмертний, що рішився на таке. Рішилися, було таке, рішилися. Ну це хорошо, у мене друзі, сусіди такі, що допомагали мені. Сам би я цього всього не зробив. Цей бензовоз допомагає давити росіян, яких фашистів. Фашисти, натуральні фашисти.